важливий для нас напрямок активне впровадження безоплатної вторинної правової допомоги. Питання надання цієї допомоги є ще одним ключовим елементом захисту прав громадян. По-перше, міністерство друковано буклети, наклейки, плакати з загальним накладом 161 тисяча примірників, виготовлено соціальну рекламу з інформацією про надання допомоги та номером телефонної гарячої лінії. Протягом 1 серпня і 30 вересня відбулось прийнято наказ міністерства щодо проведення четвертого конкурсу з відбору адвокатів для надання допомоги. Конкурс насамперед орієнтований інших категорій осіб. Станом на 3 жовтня 2013 року територіальним управлінням юстиції зареєстровано 600. Наразі у реєстрах перебуває 3016 адвокатів, від недопущення порушення прав затриманих осіб на своєчасний належний правовий захист та невідкладну прибуття адвокатів.